Добрий вечір. Да, добрий вечір. Рада вас бачити. Скайпом зустрічаємось вперше. Новий формат. Чи звикли ви вже до такого? Так, уже звик. Ну і давайте спробуємо, звичайно, поговорити про коронакризу. Зрештою, про це говорить увесь світ, і Україна не виключення. Через карантин в Україні росте кількість безробітних. Таких українців уже 364 тисячі, лише за офіційними даними. Це на 13% більше в порівнянні з минулим роком. В Кабінеті міністрів очікують кількість безробітних і далі істотно зростатиме уже у цьому місяці. Про це повідомив міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Ігор Петрашко. Пропоную послухати. Ми бачимо, що і прогнозуємо зростання безробіття в цьому році до 9,4%. Виходячи з цих викликів, які є, ми ставимо перед собою три напрямки завдань. Перше – це зберегти максимальну кількість робочих місць. Друге – це підтримати тих, хто втратив роботу, тому що такі люди є, і ми бачимо зростання кількості безробітних і подання на безробіття по всій країні. І третє – це забезпечення відновлення економіки після коронавірусу. Третина українського бізнесу не може перебудуватися під умови карантину. Про це йдеться у дослідженні Adventure Group спільно з Українським інститутом майбутнього. Лише 16% підприємств адаптувалися до карантинних заходів, майже чверть у процесі адаптації бізнесу. Решта підприємств або не бачить можливості для нових напрямків діяльності, або потребують додаткових інвестицій. Крім того, 34% взагалі не мають можливості для перепрофілювання. Пане Олеже, тут я хочу у вас запитати. Ми з попередніми експертами говорили про те, що економіці потрібна сьогодні вкрай важлива підтримка, особливо, коли ми говоримо про середній, про малий бізнес, зрештою. І ось ми бачимо, і по-перше, як зростає безробіття, і по-друге, те, наскільки сьогодні немає можливості у підприємців перепрофілюватися, а згадуючи, наприклад, досвід і тих же Сполучених Штатів, і європейських країн, говоримо про те, що вони зі свого боку надають і кошти, і так само розповідають, на яких умовах вони можуть залишатися на плаву бізнесу, я маю на увазі, якщо виконують ті умови, які у Сполучених Штатах, наприклад, коли перепрофілюються, не звільняючи своїх співробітників, отримуючи дотації, дотримуючи гроші. Що ви бачите в Україні на сьогоднішній день з боку влади зроблено було для того, аби рятувати економіку, малий, середній бізнес, і зрештою дати можливість українцям продовжувати працювати і заробляти зарплати? Ми бачимо, що впроваджувані владою заходи, вони спрямовані в основному на те, щоб обмежити скупчення людей і мінімізувати ризики значного поширення хвороби. Ми пропонуємо, що має бути розумний карантин, коли і вживаються заходи для обмеження розповсюдження хвороби, бо очевидно, що наша медицина до цього не готова, але в жодному випадку не вбивається економіка. Тому що питання безробіття – це сьогодні ключове для більшості українських громадян. Останом на кінець 2019 року в Україні було 1,5 мільйона безробітних. Сьогодні ми бачимо повідомлення Міністерства економіки, кількість нових людей, які втратили роботу, 336 тисяч. Це лише в квітні місяці. До кінця року прогнозується ще зростання кількості безробітних, орієнтовно 1,5-2 мільйони українців. Давайте ще згадаємо про 2-3 мільйони заробітчан, значна частина яких повернулася із-за кордону. Тобто до 7 мільйонів українців можуть залишитися без роботи. І тому тут ключове завдання – це вжиття заходів, не просто декларації, а конкретних рішень, які допоможуть цим людям пережити цей складний час. Давайте пам'ятати про те, що сектор малого і середнього бізнесу є визначальним для української економіки, тому що там виготовляється 64% доданої вартості продукції, і це в основному люди, які сьогодні втратили роботу. Тому ми вважаємо, що парламент, уряд мають невідкладно прийняти рішення, які підтримають малий і середній бізнес, які сьогодні виявився, по-перше, він критично важливий для української економіки, а по-друге, він найбільш вразливий в умовах пандемії. Тому що зупинилися в основному виробництва, де працюють невеликі підприємства. Ми вважаємо, що треба зробити все для того, щоб стимулювати створення нових робочих місць. Зокрема, і бізнес чекає, от я дивлюся, очікування нашого національного бізнесу. Це зменшення податків, єдиного соціального внеску та компенсації, зокрема, на продовження виплати заробітних
заробітної плати для тих людей, які втратили роботу. Оці є очікування бізнесу від державної підтримки. Не декларації, не скасування штрафів. Це безумовно важливо, але скасуванням штрафів сім'ю не нагодуєш і зарплату людині не заплатиш. Тому треба максимально все робити для того, щоб стимулювати не лише збереження старих робочих місць, а й створення нових робочих місць. Наприклад, звільнення від сплати податків тих підприємств, які зараз беруть на роботу людей і створюють нові робочі місця. Звільнити їх до кінця року від сплати податків. Звільнення від сплати єдиного соціального внеску для підприємств постраждалих галузей, ну хоча б на квартал, на два квартали. Відстрочка у сплаті інших платежів. Доступні кредити. Національний банк повинен знижувати негайно процентну ставку по кредитах і давати, як це роблять інші країни, доступні кредити для малого і середнього бізнесу. Наприклад, автоматичне продовження ліцензій на заняття діяльністю. Тому що ті підприємства, які, наприклад, ліцензія в яких закінчилась у квітні чи в травні закінчується, вони повинні її продовжувати. Їх треба автоматично продовжити ці ліцензії, щоб люди працювали, підприємства працювали. Реструктуризація кредитів і цілий ряд інших заходів, які критично важливі для того, щоб підтримати мільйони людей у цій ситуації. Тобто соціальний захист тих громадян, які втратили роботу, зокрема через фонд зайнятості, через виплати по допомоги по безробіттю і стимули, податкові стимули для малого і середнього бізнесу, для того, щоб вони зберігали робочі місця. Ми всі ці напрацювання публічно пропонуємо уряду, щоб вони брали і робили, тому що ми всі в одній лодці і надзвичайно важливо, що мільйони людей, а я ще раз кажу, що в зоні ризику втрати роботи мінімум 7 мільйонів українців. І не дай Бог, якщо вони після карантину вийдуть і не буде чим працювати і годувати свою сім'ю. У більшості цих людей і так немає запасів ніяких для того, щоб навіть місяць бути на карантині. Тому уряд повинен вживати всіх заходів, переглянути бюджет і допомогти людям, малому середньому бізнесу, у вирішенню цих проблем. Ну і ключове, безумовно, це збереження життя, здоров'я людей. Тобто оці всі заходи, вони спрямовані на карантинні заходи, спрямовані на те, щоб обмежити поширення хвороби, але треба вживати заходів до того, щоб медицині допомогти. Перепрофілювання медичних закладів, залучення лікарів, які поїхали, втратили роботу через стимули збільшення зарплат, збільшення виплат, вернути цих лікарів. Безробітні, які зараз стоять на біржах праці, направити їх на низькокваліфіковані роботи у медичні заклади, зокрема там, на допомогу цим лікарям. Закупівля апаратів штучної вентиляції легень. У нас на всю країну 3,5 тисячі оцих апаратів штучної вентиляції легень. Якщо не дай Бог захворіє 5 чи 10 тисяч людей, все. Ховайся, здавайся, тому що немає чим лікувати. Немає ліжкового фонду внаслідок цих так званих медичних реформ. Немає елементарних засобів захисту через мародерство попереднього уряду, коли масово вивозили з України засоби захисту і наживались на цьому. Немає апаратів вентиляції легень. От зараз, коли карантинні заходи дають можливість зупинити стрімке розростання кількості захворюваності, треба цей час використати для негайного перепрофілювання багатьох медичних закладів. Uh-huh. Але при цьому не забувати про тих людей, які, наприклад, онкохворі, інші важкі захворювання. Тобто зробити все, щоб ізолювати цих людей, особливо в зоні ризику пенсіонерів із важкими захворюваннями, діабет, онкологія, все інше, у яких важко протікає ця хвороба коронавірусу. Максимально зробити, щоб ізолювати. Через соціальні служби, через пошту, через волонтерів, через інші структури, доставляти їм продукти, доставляти засоби захисту, щоб вони мінімум виходили з дому і перебували в ізоляції. І це дасть можливість зупинити розростання цієї важкої, на жаль, пандемії. Пане Олеже, і справді комплексна робота повинна бути від уряду, а якщо говорити про волонтерів і про громадські організації, то вони працюють вже наповно, і до них долучається і середній, і малий бізнес, максимально, зрештою, забезпечуючи медзаклади, про які ви згадували, усім вкрай на сьогодні.
сьогодні необхідним. Але я зараз так само хочу підняти ще одну тему. Був брифінг сьогодні уряду, де спілкувалися з журналістами міністр розвитку економіки, торгівлі сільського господарства. І от там от були знову ж таки обіцянки нові. Україна буде з хлібом, попри карантинні заходи. Це обіцяють в уряді. Міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Ігор Петрашко заявив, наразі немає жодних підстав для дефіциту пшениці та інших кормових культур. Далі пряма мова. Станом на липень місяць, коли найнижчий сезон перед тим, як починає приходити збіжжя, в нас залишки будуть в два рази перевищувати минулорічні показники. Тобто ніякого дефіциту продукції, яка пов'язана з пшеницею, я вже не говорю про кукурузу і інші кормові культури, не буде і підстав ніяких нема. Ми моніторимо і тримаємо це також на контролі. Ну, от дефіциту немає, продукти дорожчують. Антимонопольний комітет розслідує справу щодо зростання цін на продукти харчування в Україні. Київське обласне відділення антимонопольного комітету провело зустріч із представниками найбільших мереж супермаркетів через зростання цін після введення карантину. Вони мають надати свої роз'яснення. Також антимонопольний комітет узявся за аптеки, які наживаються на коронавірусі. АМКУ розглядає антимонопольний комітет справу проти 18 найбільших столичних мереж аптек за підвищення цін на маски. Чи будуть знайдені винні, пане Олеже, чи будуть покарані, чи просто розглядає, і ми на цьому і забудемо. Допоки буде інтерес з боку засобів масової інформації, ми будемо про це говорити, а потім справа зникне. Будь ласка. Ну так справді завжди, що на війні одні страждають, а інші наживаються. От так само на цій чумі. Мародери. Одні вивозять маски і гроші ховають в офшорах, а українці потім за ті маски переплачують по 300 гривень. І немає ні влади, ні правоохоронних органів, і досі не назвали прізвища цих мародерів. Хоча насправді дуже легко провести ці розслідування. Я пояснюю це тільки відсутністю інформації одним, що ці мародери причетні до влади. До речі, оцей міністр економіки, якого ви зараз цитували, Петрашко, він пролобіював відкриття ломбардів в Україні. Тобто садові центри закриті, щоб люди не могли городину купити, посадити. А ломбарди, міністр економіки новий, пролобіював, щоб відкрили. Тому що ці ломбарди там належать у тому числі і голові Верховної Ради Разумкову, його сім'ї. Це для чого повідкривали ломбарди? Щоб люди за копійки золото туди виносили, щоб кусок хліба купити і за комуналку заплатити. Тому хай ломбарди закриють до чортової матері, а відкриють краще садові центри і будівельні магазини, щоб люди могли зараз осінь, посівна кампанія, щоб ні один клаптик землі не залишився необробленим, не посіяним і не засадженим в Україні. Тому що прийде осінь, а що посієш, та й пожнеш. І тому дуже важливо, щоб уряд приділяв увагу не ломбардам, не пограбунку людей, а посівній кампанії, щоб дали підтримку сільгоспвиробникам, доступні кредити, зараз якраз у розпал цієї кампанії, щоб могли закупити паливно-мастильні матеріали, хімдобрива, посівні матеріал, успішно відсіяти і зібрати нормальний врожай. А якщо у нас немає дефіциту зерна, чому ростуть ціни на хлібобулочні вироби? І де влада, де міністерства, які отримують космічні зарплати, незрозуміло за що. Адже від зростання цін на хлібобулочні вироби в першу чергу страждають найменш захищені категорії громадян. Оті пенсіонери, які получають копійчані пенсії. Тому нехай не ломбарди лобіюють, а роблять усе, щоб не зростали ціни на соціально вразливі групи. Давайте ще поговоримо, маємо тему про електроенергію. Україна призупинила імпорт електроенергії через коронавірус. Таке рішення НКРЕКП прийняла на період дії карантину. І 30 днів після його закінчення голова Нацкомісії Валерій Тарасюк зазначив, що таке рішення є вимушеним. За його словами, анульовано річні, місячні та денні аукціони з розподілу пропускної здатності. Мовляв, нині кожен долар повинен залишатися в країні. Ми з вами неодноразово в ефірі говорили про електроенергію, пане Олеже. Зрештою, це рішення, як ви його прокоментуєте? Це можна було б вважати перемогою, але на превеликий жаль, це перемога із сльозами на очах. Тому що НКРЕКП і особисто голова НКРЕКП Валерій Тарасюк упродовж минулих півроку, коли українську енергетику добивали ногами, і десятки тисяч українців, які працюють в енергетичній сфері, залишили без роботи, НКРЕКП сприяло цьому пограбунку своєю злочинною бездіяльністю. Вони дозволили експорт в Україну російської, білоруської електроенергії. Внаслідок цього Україна
Україна заплатила більше 7 мільярдів гривень росіянам і білорусам, забравши це в українців, забравши, позбавши їх робочі місця. Саме бездіяльність НКРЕКП, Міністерства енергетики, уряду колишнього Гончарука, Геруса, цього керівника банди, яка знищувала енергетику, закінчилося тим, що сьогодні енергетична галузь в Україні перебуває в надзвичайно складному становищі. Криза неплатежів, майже 45% неплатежів. Це може загрожувати віяловими відключеннями електроенергії. Я хочу нагадати, що енергетичний сектор – це 15% ВВП, це майже 400 тисяч робітників на початок 2020 року, і це 140 мільярдів гривень сплачених податків. От що вони добивали і проти кого боролись. Спеціально для того, щоб збанкрутувати державну генерацію, Енергоатом, Укргідроенерго, Центренерго, приватні компанії, потім за копійки їх приватизувати. І робилося все це в інтересах Росії, для того, щоб захопити енергетичну сферу України. Тому ці злочинці, і Тарасюк, і Герус, і колишній прем'єр-міністр Гончарюк, і колишній міністр енергетики, вони повинні в суді бути і сидіти на лаві підсудних. Але, з другої сторони, уряд зараз має негайно прийняти рішення для стабілізації роботи енергетичного сектору. Це злочин сьогодні забирати в українців роботу і платити цю роботу нашим конкурентам. Тому треба, крім заборони російської і білоруської електрики, треба нарешті прибрати будь-які корупційні і адміністративне втручання у роботу електроенергетики. Ми в 2017 році проголосували закон про ринок електроенергії. Він має вільно працювати. Усі корупціонери, які причетні до розвалу енергетики, руки треба їм повідбивати, щоб вони звідти поприбирали. І щоб за цю корупцію українці не платили з власних кишень. Сьогодні головне ключове питання – це стимулювання максимальне для збільшення видобутку власного газу, власного вугілля, власної електрики, припинити купувати імпорт і зробити все для того, щоб не закривати вітчизняні шахти, вітчизняні електростанції і забезпечувати українців роботою. Пане Олеже, у нас дві хвилини є до завершення програми, а я ще не можу не запитати у вас про цей антиколомойський законопроект, на який ми чекаємо, ну, за останню інформацію, у Раді 10-го числа, це п'ятниця, на позачерговому засіданні. Буде чи ні, зрештою, інформація міняється кожні півдня, ми спостерігаємо, але я все ж таки б хотіла запитати про ці рекордні 16 тисяч правок. Це про що? І от саме про ті 6 тисяч правок Полякова, як уже їх називають у ЗМІ, як йому усього за тиждень вдалося зібрати, підготувати і внести на розгляд такий об'єм матеріалу? Я до вас звертаюся, як до депутата багатьох скликань, зрештою, наскільки це можливо і про що це? Будь ласка. 16 тисяч правок – це про те, як не вернути вкрадені 6 мільярдів доларів із Приватбанку і десятки мільярдів доларів з інших банків. Українці по цій історії повинні зробити висновок. Замість слуг народу у парламент вони привели на минулих парламентських виборах слуг олігархів, які сьогодні замість того, щоб вернути вкрадені гроші, вони, ці так звані слуги народу, роблять усе, щоб гроші були не повернуті. Вони дерибанять землю, дерибанять маски, дерибанять майбутнє України, розпродуючи наліво і направо за чергові запозичення, замість того, щоб витрусити із злодіїв гроші, які були вкрадені через митницю, із банків, в енергетичному секторі і в багатьох інших сферах економіки. Подивіться інтерв'ю колишнього міністра фінансів Уманського. Мінімум 5 мільярдів гривень щомісяця крадуть тільки на НДС. Подивіться занижені величезні обсяги контрабанди через митницю, де втрата мільярди доларів щороку. Подивіться, скільки вкрали мінімум 20 мільярдів доларів у банках. Де влада повернула хоч копійку? Кого притягнули до відповідальності? Сьогодні оці слуги народу, а насправді вовки в овечих шкурах і слуги олігархів демонструють українцям одне. Вони покривають корупцію, вони покривають злодіїв. І тому я вважаю, що цей парламент, ця влада має йти на перевибори. Вони сьогодні цинічно, демонстративно демонструють цій країні, що їм інтереси України абсолютно байдужі. Тому що для них особисті власні інтереси і захист тих своїх господарів, завдяки яким вони, обдуривши українців, отримали депутатські мандати. Тому цей парламент, ця влада не має права на існування. Ну, зрештою, будемо спостерігати за тим, що чекатиме на антиколомойський законопроект і коли може відбутися позачергове засідання. Буквально у нас є 10 секунд для того, щоб попрощатися і подякувати пану Олегу. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був з нами на зв'язку. Пане Олеже, рада зустрічі і дякую. І так само підбиваємо підсумки.